Ірина Констанкевич, Українське об'єднання патріотів, 23 виборчий округ. Сьогоднішній брифінг із представниками торф'яної галузі ми присвячуємо проблемі знищення торф'яної галузі в Україні і, зокрема, приклад, який зараз яскраво ми можемо спостерігати у Волинській області. Державне підприємство, яке називається «Волиньторф», уже півтора року успішно нищить виконавча державна влада. Вони вдаються до самих, що не на є, брутальних і злочинних махінацій, аби дане державне підприємство припинило своє існування. Хочу сказати, що дане підприємство, воно є прибутковим. Його рентабельність складає 30%. На цьому підприємстві працює понад 400 працівників. Це підприємство, яке складає одне з найуспішніших у Волинській області. Але саме ці фактори стали вирішальними у тому, що підприємство потрапило у поле зору якихось певних людей, які хочуть його, напевно, я так і думаю, експропріювати чи вдатися до іншого способу його знищення. Тому сьогодні ми прийшли, щоб відстояти, по-перше, і державне підприємство «Волиньторф», і людей, які у ньому працюють, а також розвиток торф'яної галузі в Україні. Тому я передаю слово представнику профспілки даного підприємства. Аліна Базарнова, голова профспілки державного підприємства «Волиньторф». Дане підприємство є бюджетоутворюючим у Маневицькому районі, де знаходяться два заводи цього підприємства. Там трудиться 400 працівників, які хочуть сьогодні зберегти свої робочі місця. У трудовому колективі є загроза соціальної напруги, і ми не впевнені у завтрашньому дні. Чому? Тому що ми маємо багато проблем, але одна із основних – це відсутність сировинних площ під видобуток торфу. Як було сказано, причиною виникнення цієї проблеми є наша виконавча влада обласної державної адміністрації в особі голови, який уже протягом 3 років не може виконати розпорядження Кабінету міністрів для забезпечення сировиною. Тому за ці роки було проведено направлено багато звернень, як і до влади діючої, як і до міністра палива енергетики, до Гройсмана, очільника нашого уряду. І, на жаль, лише від чинної влади в області ми не можемо отримати відповіді, і нам не зрозуміла позиція. Чому? Тому що створюються якісь незрозумілі робочі групи, вивчають наше обладнання, яке вже працює до 50 років на теренах. Тому виникає запитання, на кого працює наша обласна державна адміністрація, чиї інтереси відстоює. Підприємство сьогодні працює стабільно і з прибутками. Тому звертаюся в першу чергу до голови облдержадміністрації Володимира Гунчика, щоб терміново вжив всіх заходів для того, щоб зберегти це підприємство, стратегічно важливе в області, для того, щоб розпочати той процес відводу сировинних площ. Звертаюся до Гройсмана. Є направлення від трудового звернення від трудового колективу. Не просто зробити формальну відписку, взяти під особистий контроль і активувати всі можливі методи для того, щоб питання дане було вирішене і це підприємство могло й надалі існувати і забезпечувати соціальну сферу дешевим видом палива. Василь Фатенко, голова профспілкової організації державного концерну «Укрторф». Хочу, користуючись нагодою, підтримати своїх колег з державного підприємства «Волиньторф», звернутися до адміністрації обласної Волинської області з закликом, щоб вони перестали блокувати процедуру відведення нових площ під видобуток сировини і дали можливість цьому підприємству перспективу розвитку і роботи. Разом із тим, хочу також, користуючись нагодою, звернутися до всіх наших керівників в уряді, в адміністрації президента, в Верховній Раді і нагадати, що така галузь, як торфодобувна, у нас в Україні існує. Вона на сьогодні здатна працювати з прибутком, вона ці прибутки приносить, але є ряд низка проблем.
без розв'язання яких немає майбутнього цієї галузі. По-перше, це спрощення процедури відведення земель під видобуток торфу, які є надзвичайно складною і заадміністрованою. По-друге, є дуже багато підприємств, які сьогодні працюють прибутково заборгованості до бюджетів в плані податків та зборів, які треба розглянути і по можливості списати. І по-третє, це покращити процедуру отримання ліцензій, тому що підприємства не мають можливості такої сьогодні за наявності боргів ці ліцензії отримувати. От, а таким чином вони припиняють свою діяльність і не можуть забезпечити роботою велику кількість наших працівників. Дякую. Я вам дякую за інформацію. Брифінг завершено.